П'ятий рік поспіль, завдячуючи піклуванню районної влади та соціально активним підприємцям Ірини та Віктора Ткач, які є власниками кафе «Нічка», діти Конотопського району із родин зі складними життєвими обставинами мають можливість День Святого Миколая зустрічати в затишній атмосфері кафе, насолоджуватись смаколиками та брати участь у різних розвагах, які з любов'ю підготували працівники районної бібліотеки. В заході взяла участь Тетяна Широдило, заступник голови Конотопської районної державної адміністрації, яка передала вітання з Днем Святого Миколая від Миколи Горбенка, голови Конотопської районної державної адміністрації, та Анатолія Боярчука, голови Конотопської районної ради. Нехай він тепер помучиться. Зроби мені приворотне зілля. Ні, ні,
не проси. Ніякого приворота не буде тобі. І взагалі, воно на нього не подіє. Ну а що ж мені тепер робити? Мене ж любов душить, образа мене душить. Ну, хіба що можу прислати тобі цю любов. Зроби, зроби хоч щось. Ну, гаразд. Ось тобі. Вип'єш і про все забудеш, про всю любов. Це я тобі кажу. Чаклунка в тисячному поколінні. Держи. О, Гедота. Пий. Я хочу помститися святому Миколаю. Ану, зроби мені таке, щоб він заблукав. І тоді ти на свято не потрапив. Ну, гаразд. Але це останнє, про що я тобі допоможу. І більше мене ні про що не проси. Він про все забуде. І на свято до дітей не прийде. Так. Бери. Дякую, дякую, чудово. Але давай грошики. Наша. Тримай. Так. Ну все, іди, іди звідси. Втомилася, мені ще казан додому тягти. Розумні, розумні, ну перевіряй. Зараз перевіряй.
вірю. От хоча б знають, чи вони, що росте на ялинці. Що росте, діти? Ми зараз перевіримо. Чи буває на ялинці іграшка-хлопушка? Ні. Ні? А мабуть, буває. Так не знають вони. Слухайте уважно, не знають. На новорічні, діти, на новорічні ялинці. Чи буває на ялинці веселий Петрушка? Так. Ні. Чому ж ні? Буває. Чи буває на ялинці із повидлом пиріжок? Ні. Точно не буває. А чи буває на ялинці біленькі сніжинки? Так. А чи бувають на ялинці веселі картинки? Ні. А чи буває на ялинці булочка пухненька? Ні. Ні, не бувають. А бувають на ялинці жолуді? Ні. Так, да чи ні? Ні. Мабуть, не бувають. А шишки? Ну, молодці, справились з завданням. Звісно, справились. Це ж легке завдання. Ось у мене випробування. Але для цього мені необхідно дві команди. Кожній команді 8 учасників. Я вас запрошую. Хто хоче взяти участь? Так, виходьте, будь ласка. Ми будемо м'ячик передавати один одному. І коли музика закінчиться, і у кого буде м'ячик, той буде нам казати новорічне побажання. Домовились? Так. Давайте всі подумаємо, що ми можемо побажати один одному в новому році, так? На свято, як зі святом поздоровати. Подумали, поміркували? А ну що ще трошки? Так, коло в нас яке? Давайте я ще. Але давай яке? Кажи нам побажання. Бажаю здоров'я, щастя, успіхів на тебе. Молодець. Щоб привітати дітей з Конотопського району. Спільними зусиллями нашого центру, районної бібліотеки відділу культури, Конотопської районної державної адміністрації ми підготували для дітей це чудове свято. І найбільшою подякою для нас є щирий дитячий сміх, є створення святкової чудової атмосфери. Хочемо подякувати кафе «Ночка», що 5-й рік поспіль вони збирають нас у своїх стінах і завжди раді привітати наших дітей з цим чудовим святом, створити чудову атмосферу, подарувати дітям солодкі подарунки. Слухайте уважно і правильно показуйте. Так, все, ми зрозуміли. Так. Починаємо. Так.